Доброго дня, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці від компанії Lucky Seed має бути присутній логотип компанії, назва культури, в нашому випадку це буряк столовий воєвода, кількість насіння в упаковці, маса тисячки, фракція, партія, дата пакування, схожість, сортова частота. Дане насіння відповідає ДСТУ. Також вказано, чим оброблене саме наше насіння. В нашому випадку це актара. З іншої сторони упаковки зазначено застереження щодо використання даного насіння та адреса постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.